Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, дивіться, рік важкий, землю важко обробляти мотоблоками. І тоді, як завжди, на поміч приходить мій менший друг, я його називаю пропольщик. Значить, це робив колись мій Шурін, років 25-30 назад. Я вже не пам'ятаю. Колесо це було з самоката дитячого. Тут круг 16-й отак от вигнутий. І труба півдюймова 2 метри з отаким вигнутим рулем. От, як з-під велосипеда. Ну і в основі лежить стрілка, друзі. Стрілка 32 сантиметри. 32 сантиметри. Вона гарно вирізана, щоб була не важка, з культиватора. Отут отак от вирізано оце місце. І получився отакий культиватор-пропольщик. Друзі, важко обробляти. Загортає мотоблок, що плоскорізом з розпушувачем, що просто культиваторна лапа. Вона загортає рослини. Нагортає, тому що ґрунт крупний. Зараз ви побачите, як цим маленьким пропольщиком-культиватором, ну, я не тільки ним користуюсь в таких випадках, коли, наприклад, прополюю кабачок або баштан, в мене остається міжряддя зроблене, а рядки я прохожу оцим своїм, як би кажу, помічником, пропольщиком. Зараз ви подивитесь, як це я зроблю на цибулі і на чесноку. Я вам скажу, що це дуже швидко і, ну, єдине, що треба трохи прикласти силу. А цю силу прикладає в даному випадку я, а не мотоблок. Друзі, вперед на цибулю і на чеснок. Подивіться, друзі, наскільки крупна земля, який ґрунт здоровий. Ну, є так трохи сернячок, є ось тут, он, бачите, теж. Зараз ми його все зробимо, друзі. Вперед! Ось дивіться, друзі, це вам доказ. Дивіться, глубже береш і що виходить? Оце таке виходить після мотоблоку. Краще, друзі, отаким маленьким культиватором поверхню, як би зробити, трошки заглублятися на 5-6 сантиметрів, не треба. Того, друзі, ви бачите, я вам показав приклад, і ви чистого часу, оце я проколов раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шостий я роблю, це десь хвилин п'ять. Колись я підрахував, що у мене, виходить, було в роботі 25 соток, і я всі операції робив на цьому городі 25 соток, то у мене вийшло на літній час від початку посадки і до збору урожаю, у мене вийшло 3 хвилини кожний день я був тратити повинен на свій город. 3 хвилини, друзі. Це не так багато, щоб обробити 25 соток. А ми, друзі, дивіться, іду паралельно телефоном і кажу вам, друзі, підписуйтесь, робіть висновки. Я думаю, це вам буде в нагоді, такий культиватор. Гнеться він, труба, це по-своєму, на свій розсуд і на свій смак. Все це елементарно просто, нічого тут важкого нема. Жміть на колокольчик, підписуйтесь, як завжди.
і пишіть коментарі. До слідуючого відео.